Після цих двох переможних ігор черкаські мавпи дізналися свого нового суперника на матчі півфіналу. В одній другій чемпіонату наша команда зустрінеться з баскетбольним клубом «Миколаїв», інформує Всеукраїнська федерація. На цій стадії всі переможці здолали суперників у двох матчах. Гучний апсет відбувся у протистоянні третьої та шостої команди регулярного чемпіонату. Миколаїв двічі обіграв будівельник та залишив чинного чемпіона суперліги в аутсайдерах. У півфінальній серії черкащани та миколаївці гратимуть до трьох перемог. Перші два матчі відбудуться у Черкасах 10 та 12 квітня. Дуже високоросла, дуже удобна команда, при тому, яка, якщо словить свій бросок, з ними буде крайне тяжело грати. Ми не можемо себе дозволяти з Миколаївом давати їм забивати вот эти 80 і 90 очков, які ми дозволили собі пропустити з Харковом. Однозначно, це буде складна серія, однозначно, к ней нужно настраиваться.